Новий Nissan N6, офіційно представлений восени 2025 року, вже вийшов у продаж на китайському ринку і одразу дав зрозуміти, що для бренду це не просто чергова модель, а важливий крок у розвитку гібридної лінійки. І хоча седан спочатку розроблявся з прицілом на внутрішній ринок Китаю, Nissan вже відкрито розглядає його експорт до інших країн світу. Виробник позиціонує N6 як доступний і технологічний підключаємий гібрид, розрахований на тих, хто хоче економити на паливі, але не готовий жертвувати комфортом. Під капотом – один із найекономічніших бензинових двигунів у класі, і це не просто гучна заява. Ще до старту продажів Nissan N6 потрапив до книги рекордів Гіннеса, проїхавши 14 тисяч кілометрів із середньою витратою всього 2,9 літрів на 100 кілометрів. Причому це не лабораторні цифри. Маршрут проходив через різні регіони та міста із складним рельєфом та різною погодою. При цьому N6 – це не лише про економічність. У седані зроблений явний наголос на комфорт, практичність та безпеку, що особливо важливо для повсякденної експлуатації. І, мабуть, найсильніший аргумент – ціна. Стартує новий гібридний седан на китайському ринку з позначки близько $14 300, що робить його однією з найдоступніших пропозицій у своєму сегменті. Новий Nissan N6 побудований на архітектурі Тяньян, тій же платформі, що є основою повністю електричного седана N7. Тому спорідненість між моделями відчувається одразу. Зовні N6 явно слідує сучасній електричній логіці дизайну. Закрита передня частина, без класичної решітки, суцільна світлова лінія інтелектуальних фар, приховані ручки дверей і максимально чистий, акуратний дизайн корми без зайвих деталей. Купеподібний силует підкреслює аеродинаміку. Коефіцієнт опору становить 0,248, що для седана такого класу виглядає вельми гідно. Завершує образ цілісна смуга задніх ліхтарів, яка додає автомобілю сучасності та візуально робить його ширшим. У базі седан оснащується 17-дюймовими колесами, а в топових версіях вже пропонуються 18-дюймові. Модель доступна в 6 кольорах – золотавий, фіолетовий, сріблястий, чорний, сірий та білий. Формально N6 відноситься до середньорозмірного класу, але за пропорціями він помітно тягнеться у бік бізнес-сегменту. Довжина седана – 4831 мм, ширина – 1885, висота – 1491, а колісна база становить 2815 мм. Споряджена маса – близько 1700 кг. Для порівняння, новий N6 всього на 84 мм коротший за Toyota Camry, а колісна база менша лише на 10 мм. Проте Nissan трохи ширший на 45 мм і вищий на 46. Новинка оснащена підвіскою типу Макферсон спереду та напівзалежною підвіскою з торсіонною балкою ззаду. Головна перевага цієї моделі – її гібридна силова установка. В основі системи – 1,5-літровий бензиновий двигун, розроблений спеціально під N6. Він видає 102 сили і 135 ньютон метр крутного моменту. Основну тягу бере на себе електромотор на передній осі потужністю 211 сил та 320 ньютон метр крутного. Саме він відповідає за бадьорий розгін та тиху їзду в місті. Батарея ємністю 21,1 кВт-годину дозволяє проїжджати до 135 км чисто на електротязі за циклом WLTP, що дозволяє використовувати автомобіль як повноцінний електрокар на щоденних маршрутах по місту. А коли заряд закінчується, в справу вступає гібридна система, знімаючи питання далеких поїздок і постійного пошуку розетки. При цьому середня витрата палива заявлена на рівні від 2,8 до 3,1 літра на 100 км залежно від версії. При цьому батарею седана можна зарядити з 30 до 80% за 16 хвилин на станції максимальною потужністю 42 кВт.
Розганяється автомобіль до першої сотні за 6,8 секунд і досягає максимальної швидкості 160 км на годину. Інтер'єр N6 відразу показує, що у центрі уваги цифрові технології та комфорт. Головний екран тут може бути 14,6 або 15,6 дюймовий у топових версіях з роздільною здатністю 2,5К, а поряд цифрова панель приладів на 10,2 дюйма. Мультимедійна система на базі чіпа Snapdragon 8155 та Nissan OS працює плавно та швидко. А для допомоги водієві передбачені передові системи, розроблені разом з компанією Momenta. Вибір інтер'єру простий – світлий або темний, при цьому оптична форма кокпіту створює відчуття простору та затишку. Практично вся видима поверхня, площею 2,8 квадратних метри, м'які та приємні на дотик матеріали. Це і центральна консоль, і дверні панелі та підлокітник. На особливу увагу заслуговують інтелектуальні передні сидіння, доступні в топових версіях. У них встановлено 49 датчиків, які відстежують позу та підлаштовують індивідуальну посадку завдяки вбудованому повітряному насосу. Є 14-позиційне регулювання з електроприводом, пам'ять положень, двозонна вентиляція та підігрів для стегон та попереку. А ще 12-точковий масаж, як у спа. Плечі, шия, спина, поперек, стегна та сідниці з індивідуальним налаштуванням інтенсивності та режимів. Ідеально для тих, хто проводить багато часу за кермом. Сидіння оббиті фірмовим полімерним матеріалом від Nissan, який на дотик схожий на шкіру Наппа. Він теплий взимку, прохолодний влітку, зносостійкий та стійкий до плям. Довга колісна база робить поїздки для пасажирів на другому ряду комфортними. Та й багажник при цьому цілком місткий – 570 літрів. Окремо варто відзначити розумну систему, яка допомагає боротися з заколисуванням. Вона працює відразу в 4 найпроблемніших ситуаціях – рушення та зупинка на підйомах, рух по пробках та звивисті дороги. У щільному потоці система м'яко контролює розгін і гальмування, щоб не паморочилося в голові від постійних прискорень і гальмувань. На серпантині вона трохи знижує швидкість і зменшує крен кузова. А приємні натуральні аромати, трав'яні та фруктові, заспокоюють, тож навіть при довгих поїздках пасажири мають почуватися комфортно. N6 побудований на монококовому кузові, де зовнішня оболонка є єдиним цілим, приймає всі навантаження, забезпечуючи високу жорсткість, легкість та безпеку. Безпека, до речі, тут продумана. 7 подушок, включаючи бічні шторки довжиною понад 2 метри, а також 16 систем активної допомоги водієві. Як кажуть у компанії, у розробку вклали чимало сил. Понад 7,5 тисяч всебічних випробувань у період розробок, це понад 5,5 тисяч перевірок прототипів та понад 2 тисячі контрольних перевірок готових машин. Все це говорить про надійність та безпеку автомобіля. Новий седан Nissan N6 вже вийшов на ринок Китаю. Його пропонують у 5 комплектаціях – від базової за $14 300 до топової за $18,5 тисяч. Доступна ціна разом із сучасними рішеннями та характеристиками привернула до машини чимало уваги не лише в Китаї, а й за його межами. Не дивно, що Nissan вже всерйоз розглядає експорт цієї моделі до країн Південно-Східної Азії, Латинської Америки, Близького Сходу та Східної Європи. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.